Це кадри, які ми зафіксували після аварії. Водій автомобіля «Субару» Юрій, який не захотів називати свого прізвища, розповідає про зіткнення. Я їхав спереду, він їхав в мене в маршрутку, ще він зачепив машину. Світлофори, вони стояли разом з маршруткою, чекали світлофор. Таксі пошкодило заднє і переднє крило Volkswagen Polo, також дві дверки і дзеркало заднього виду, розповіла водій машини Людмила, яка не назвала свого прізвища. Я зупинилася на червоне світло світлофора, з дитиною їхали разом. Тут звук бебев, бебев, і між нами проїхала машина. І ми їхали по своїй смузі, а він поміж нас вийшло, що їхав. Внаслідок ДТП пошкоджена й маршрутка. Ну, бампер пошкоджений, і все. Я стояв на червоні світло, почув звук, все, зупинився, і потім закінчилось. В маршрутці були люди, пасажири? Були. Ніхто не травмував? Ні, всі вийшли. Водій таксі Петро, який не назвав свого прізвища, коментує ситуацію. Та машина заглохла, і вакуум не працював, а я на тормоза натискаю, а вона не тормозить без вакууму, знаєте. Правоохоронці склали на водія «Шевроле Авео» протокол і постанову. Обставини автопригоди згодом телефоном прокоментував патрульний поліцейський, який перебував на події, Анатолій Кіт. Попередньо було встановлено винуватця ДТП, яким є водій транспортного засобу «Шевроле Авео» червоного кольору, який в свою чергу на той момент, на щастя, не було пасажирів в транспортному засобі, але який повідомив, що він надає також послуги з перевезення пасажирів. Що саме, ну, слів водія, це була технічна несправність транспортного засобу, він не міг зупинити його. Було складено протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення, а також складено постанову за статтею 126 Кодексу України про адміністративні правопорушення, оскільки водій при собі не мав відповідних документів на транспортний засіб. Матеріали по даній справі передадуть до суду, повідомив Анатолій Кіт. Ірина Терлюк, Марта Журавель, Оксана Галіяш. Новини.